Чому нас не чують в конфліктах? Нам дуже щиро хочеться, щоб нас почули. І ми звертаємося до людини, говоримо їй про свій біль, а нас можуть не чути, не сприймати. Може бути форма звернення неправильна. Коли ми говоримо «ти завжди» або «ти ніколи», людина автоматично починає захищатися, тому що в цьому відчувається напад. Ми говоримо відразу до неї з претензією. Нам здається, що ми говоримо по факту, але в такій формі звернення губиться зміст. Можна спробувати говорити по-іншому. Не ти мене злиш, а я злюся, коли це відбувається. Не ти не враховуєш мій час і завжди спізнюєшся, а я люблю, коли люди рахуються із моїм часом. Я-повідомлення – це про свої почуття і про більше шансів бути почутим і зрозумілим. Спробуйте.